Поліцейські затримали двох іноземців, які підозрюються у викраденні речей з квартир чернігівців, а також фігурують у кримінальному провадженні за фактом крадіжки з оселі на Київщині. Близько 6 ранку до поліції звернулася 48-річна мешканка Чернігова. Жінка повідомила, що за її відсутності хтось побував у неї вдома та викрав гроші. На місце події прибула слідча оперативна група. Оперативники швидко вийшли на слід підозрюваних у крадіжці. Двоє іноземців були в сусідньому під'їзді, де якраз обкрадали ще одну квартиру. У підозрюваних правоохоронці вилучили викрадені гроші та ювелірні вироби. Слідчі інкримінують чоловікам крадіжку, поєднану з проникненням в житло. Триває досудове розслідування.